Збірна Дніпропетровської області стала переможцем загальнокомандного заліку міжнародного турніру з карате змагань, яку фінішували у білоруському місті Гомелі і зібрали 34 колективи з 4 країн світу, які нараховували близько 600 учасників. Усі перші 10 номерів наших земляків у своїх вагових і вікових категоріях завоювали золоті нагороди. В 4 таких 23 поєдинки провів вихованець спортивного клубу «Легенда» Матвій Дрік. За їхніми підсумками хлопчина тричі був першим і одного разу другим, за що був удостоєний особистої відзнаки з рук голови Федерації карате Дніпропетровської області Руслана Олійника. Я своїм виступленням доволен, звісно, тому що я зайняв хороші призові місця, там були достойні суперники, але я їх змог виграти. Я мог вибрати всі 4 золота. Но удача була не на моїй стороні. Його старший одноклубник Даніл Станіславов також вдало виступив у Гомелі. І взагалі здобуток там він поки що вважає кращим власним досягненням на даному етапі своєї кар'єри у поточному році, причому відразу у декількох категоріях. Это одни из самых лучших соревнований, которые я провел в этом году, потому что я завоевал 2 золотых и 1 серебряную медаль. Выступал я, получается, в одной категории 16-17, в одном весе, весовой категории, и в другой весовой категории, более выше. И выступил 18+, как ни странно, я там занял первое место. Все, что мы отрабатывали, вся техника, которая была отработана с тренером, все было показано на этих соревнованиях. Зовсім ще юний Антон Стукало повернувся з Білорусі з першою для себе у житті нагородою міжнародного турніру. Говорить, що подібне, то їхня спільна робота з тренером, з яким вони перед поїздкою добре до автоматизму відпрацювали домашні заготовки, що і принесло їм успіх. У нас з тренером були заготовки, я їх показав, і у мене став хороший результат. На тверде переконання керівника і головного тренера спортивного клубу «Легенда» Дніпра Кирила Кирсанова, нинішній успіх збірної Дніпропетровської області – перший такий на міжнародній арені. Він став підсумком того, що у її складі об'єднаною командою виступали вихованці 2 провідних клубів міста – його і Іпона, що і зумовило відповідний вагомий високий результат, за яким стоїть голова Федерації карате Дніпропетровської області Руслан Олійник. Нам очень сильно помогает президент областной федерации Олейник Руслан Юрьевич. Вот. Он очень сильно сплотил коллектив тренерский. Вот. То же самое сейчас мы работаем над задачей сплочения клубов, вот, чтобы максимально было спортсменов, которые выездные, то есть максимально выезжали на соревнования, то есть и приносили уже нашему региону, то есть золотые медали, то есть на турнирах. Здоровая конкуренция спортивная – это хорошо. Она действительно дает положительные результаты в работе, но нам не нужны положительные результаты. Мы должны быть лучшими, мы должны быть первыми. В принципе, это был, наверное, наш первый эксперимент такого рода. Мы сплотили 2 конкурирующих между собой клуба в одну единую команду. Результат вы видите. Мы первые на международном чемпионате, и это только начало.